яка проблема? Будинок повинен бути зданий і введений в експлуатацію згідно договору, з яким ми підписали з забудовником ДБК, можете записати ДБК, домовбудівельний комбінат, в грудні 18-го. По незрозумілим для нас причинам переносилась неоднократно здача будинку, спочатку на півроку, потім ще на півроку. І таким чином ми ось дотягли до 20-го року. Значить, з огромними зусиллями цей будинок ввівся в експлуатацію завдяки, можна сказати, мешканцям будинку. Це п'ятий. Мешканцям будинку за допомогою народного депутата Андрія Бобляха, він посприяв цьому. І будинок в квітні 20-го року отримав сертифікат, ввівся в експлуатацію. Але згідно договору будинок повинен мати водопостачання, електрику та газ. На жаль, пройшло вже ось більше 4 місяців, немає ні води, ні газу, ні світла. Забудовник, чому ми прийшли сюди, як правильно було озвучено, до органів влади, тому що керівництво забудовника і забудовник не йде з нами на зустріч. Він не повідомляє про те, що відбувається, ми нічого не знаємо, інформації у нас немає. На якій стадії? І інформація така, забудовник каже одне, інформація, яку ми дізнаємося, інша. Наприклад, по електриці, основна наша вимога, забудовник каже, що у них все гарно, що станція, ми збиралися біля будинку на збори, це було 16 червня. Директор Макаров Максим повідомив, що через 2 тижні станція буде введена в експлуатацію, це кінець червня, і 16 липня, через місяць ми отримаємо вже електрику. Ну от, не отримали.